держава прирівняла курс долара до чорного ринку буквально. Ну, але для людей це в людях, можна сказати, б'є по кишенях. Тому що зараз ціни і пальне, і вплоть до хліба, все підросте в ціні, так що, в принципі, для пересічного громадянина це дуже погано, можна сказати. Ну, як думаєте, а хто цьому винен, що так от сталося? Хто цьому винен? В першу чергу, можна вже так казати, влада, Національний банк, в першу чергу. От будемо бачити, що на ринках на це все, навіть продукти, страшні знов підуть в ціні. А зараз ви були на ринку, ціни вже зросли? Звичайно, я буквально в неділю навіть купляв цукор, муку. Практично на третину пішла мука, олія, такі продовольчі товари для людей. Хто винуватий тому, що ціни ростуть? Наша влада. Ну, а помітно, що ціни зросли сильно за останні ще, тижні? Ще б як. Ще б ціни. Хіба то не видно по цінах? По цінах, що можна сказати? Візьміть цукор. Значить, вони не, абсолютно не нові. Все по-старому лежало на складах, а ціни зараз ростуть. Чому це? Я теж вважаю, що це треба звертатися до тих людей, які повинні відповідати конкретно. Ну, думаєте, це проблема війни, чи це проблема в політиці держави? Я думаю, що в політиці держави. Війна тут така справа. Це, мені кажеться, як би так коротко сказати, це прикриття того всього. Це в основному політика.